побачити новину, що зацікавила, перевірте її за наступними ознаками. Подивіться, яке джерело поширило цю інформацію. Довіряти можна тільки офіційним джерелам та перевіреним ЗМІ. Неправдиві новини не мають посилань на офіційні джерела та ні на чому не базуються. Вони часто містять такі слова, як ганьба, жах, сором, щоб маніпулювати вами та викликати сильну емоційну реакцію. Зверніть увагу, чи інші перевірені ЗМІ або офіційні джерела пишуть про це. Перевірте, чи підкріплюють цю новину фото або відео. Якої вони якості? Має бути зрозуміло, що на них зображено та що відбувається. Візьміть за звичку перевіряти інформацію до того, як повірити новині або поширити її.